Привіт усім! Сьогодні вихідний день, погода на вулиці жахлива, вітер, гроза і дуже голосно віє вітер. А мої хлопці дивляться фільм, але мова не про це. Ви знаєте, я оминула увагою свою неофінітію фалькату. Вона у мене вже давно, вона у мене з лютого 18-го року. Купила я їй тоді дві зовсім малесенькі орхочки, зовсім не зараз повростали. І купила їх дві, тому що тільки вчилася з ними поводитися. У мене тоді були в основному тільки дендри і фаланопсіси. І тепер вони у мене вже декілька років підряд регулярно цвітуть по черзі, то одна, то друга. Ви знаєте, чесно, я пробувала робити посадку стандартну, як є у Японії, бо це ж, як ми називають її, японська орхідея вітру. Пробувала крутити, вертіти цей мох і так далі, робити ці всі посадки. В моїх умовах не сподобалося. Їй не подобалось, і я її забрала і посадила у посадку, яка комфортна переважно для всіх моїх вандових. І їй пішло, і вона пішла зразу в ріст. Посадка, звичайно, моя корзинка, орхідеї різної фракції, і мілкої, і великої, по периметру навколо мох. І, як бачите, вони цвітуть, і їм дуже подобається. От, щоб ви розуміли, от зараз ми подивимося корінці. От корінці от завипустила, запустила, знову випустила, запустила. Сама витягла, от всередині так само он коріння. Он живе, видно. Тобто їй це подобається, така посадка. І, до речі, пахне вона, ну, дуже гарно. Не знаю, вона, всі кажуть, що вона пахне жасміном. Вона не пахне мені жасміном. Вона мені пахне ваніллю із перемішкою із цукерковою фабрикою. От колись такі були, вон, панціє цукерки. От щось ваніль і разом із цим. І подивіться уважно на квіточку. Я не знаю, якщо хто бачив фільм «Чужий», а це такий дуже симпатяшний «Чужий». Реально, дуже симпатяшні, гарні квіти. І з такими шпорками. Ось так. Все, по ній більше нічого цікавого немає. Бачу, що пускає ще маленьких вон діток. І ця, і так само і он та. Ось так. Я мусила зняти про неї відео, бо я її випустила з уваги. До речі, вона розквітла у мене. Вона була вже в бутонах ще в кінці травня. Але я її не знімала, бо вона не розквітла. Що саме? Круто! Взагалі. Я чую море! Мій та де й чує море. Ух ти, клас! Там же лавик, а він у кіндозимі. Я зрозуміла. А добре. Мій та де також зняв своє, опинився у моєму відео. Отже, ще раз, посадка. Мої стандартні горшочки, в яких навколо все обдуває, віє. Замочування раз в 3 дні, орієнтовно 3-4 дні, дивлюся по кореневій. Але, скажу, таке маленьке уточнення, в зимовий період я її не удобрюю. Просто замочування в м'якій воді, у мене вода зворотнього осмосу і все. Тільки в весняний період, коли все збільшується день, тоді я вже починаю додати добре, так як я завжди говорю. Копачок на 4 літри води. Все, більше нічого такого цікавенького. І все. Добре, всім па-па, рада була бачити. Заходіть до мене на канал і ставте лайки, кому сподобалось і відео було корисним.